Пінчук Арт-Центр представляє. Субот гурта. Віра має значення. З 23 січня до 21 березня. Субот Гупта – відомий сучасний художник з Індії. Народився і виріс у бідному штаті Біхар, де навіть звичайний посуд в родині є ознакою статку. Відомий роботами, що поєднують у собі буденні для Індії предмети, зокрема сталеві коробки для сніданків, посуд для тхалі, велосипеди та подійники. Став всесвітньо відомим завдяки інсталяції «Лінія контролю», що була представлена у Лондоні на величезній виставці «Тейт Тріеналі». Широко виставляється в Азії, Західній Європі та Америці. На виставці у Пінчук Арт-центрі, що є першою в Україні і взагалі у Східній Європі, Гупта покаже ряд нових робіт, центральною темою яких є зміна національної свідомості в стрімкому глобальному світі. Для виставки створив серію картин, а також монументальну бронзову скульптуру, що відображує суперечності традиційного індійського та західного мистецтва. Art has only one language. And if you understand that and if fit in that, you anywhere from the people from the world understand that piece of artwork. Виставка триватиме з 23 січня до 21 березня.